іде війна, а воно грабує. Ну що ж, хочеться побажати, щоб за це все він відповів сповна. Якщо його не посадять, то щоб всі його гроші, які він награбував у наших військових та у людей, які нужденні, пішли йому на лікування, але щоб їх не вистачило, горіти йому в пеклі. Ви думаєте, це ми просто так? Ні, друзі, вони вже осатаніли. Іде війна, наші військові по копійці збирають для того, щоб захищати нас, а воно грабує. НАБУ взяли голову Тернопільської обласної ради Михайла Головко, якого ви зараз бачите на своїх екранах, за розкрадання гуманітарки. Але, друзі, там цікава стаття, раніше ми про неї розповідали. Тому нічого йому не буде.